Ще 20 призм, присвячених загиблим захисникам, встановили на Алеї Героїв Запоріжжя у День ЗСУ. На них світлини та біографії військових, які віддали своє життя за Україну. Чоловік Галини, 49-річний Олег Майстренко, став на захист країни торік у березні. Жінка каже, воював у Бахмуті, а через 7 місяців загинув у боротьбі з ворогом. В Олега залишилося двоє дітей – син та донька. Добрий, порядочний, дитя. Землянин хороший, не вистачає його. Хотілося, звісно, щоб раніше поставили призму. Ну, а так вийшло, що ще на Миколайчика, ну хоч так. Дуже приємно, хай люди знають, що захищали город наш, на війні були, що все-таки поліг не зазря, щоб швидше ця війна, клята, закінчилася. Це рідний син мого двоюрідного брата. Дуже ми його любили. І так ми, ну, засмучені, звісно. 27 років. Ну, на Запорізькому напрямку. І загинув біля села Новодарівки, тут же в Запорізькій області. Він з самого початку пішов добровольцем. Нині на Алеї Героїв 40 призм, присвячених загиблим захисникам, сказав секретар міськради Анатолій Куртєв. Алея Героїв ще почала свою дію ще в жовтні, і з кожним днем все більше і більше, на жаль, гинуть наших героїв. Кожен запоріжець повинен вшановувати пам'ять людини, яка віддала своє життя за цілісність і незалежність нашої країни. Це все йдуть не за бюджетні гроші, і от останніх 20 були надані міським підприємцям. Ті родичі, які побажали, щоб була пам'ять на алеї, вони звертаються до департаменту соціального захисту, беруть там всі згоди, і тоді ми вже надалі починаємо опрацьовувати.